Якщо говорити про те, що я побачила себе в номінації Політик-несподіванка, то скажу вам, що, по-перше, я не думала, що взагалі буду в цій номінації, а з іншого боку, розуміючи причини того, що мене там представили і там я зайняла першу позицію, скажу вам, що відповідно до того, що відбувалося останнім часом і відбувається так, в міській раді, зрозуміло, що ставши секретарем Луцької міської ради, можливо, характеризувала би себе не так несподіванкою, як, напевно, компромісним варіантом, який на той момент був і на сьогоднішній день є, тому що ви розумієте, що секретар міської ради – це та особа, яка повинна, полишивши оці політичні належності, працювати з депутатами міської ради і заявляла про це, коли обиралася секретарем. І, звичайно, вдячна за те, що мені довірили депутати це, і зрештою намагаюся це робити. Я думаю, що згодом якийсь аналіз можна буде зробити мене, моєї діяльності, відповідно, з депутатським корпусом Луцької міської ради.